drop the next time. And the stars when they set, let's go back up to the skyline. Maybe we'll be mine as we go the distance. As we go the distance. Yeah, as we go the distance, yeah. А сьогодні у нас у гостях юна співачка Анна Коротка. Жінка, яка одна з перших запровадила в Україні поняття піару і промоушена. Фахівець з 20-річним досвідом роботи у цій сфері. Гуру піару Тетяна Колесніченко. Вітаємо вас, дівчата. Ви гарно виглядаєте. Ми подивимося зараз сюжет про нашу першу героїню. Анна Коротка народилася в Києві. З 2012 по 2015 рік Анна була солісткою дитячого ансамблю «Сонях» при Київському палаці дітей та юнацтва. У 2015 році вступила у школу джазового та естрадного мистецтва, де її відразу зарахували до другого класу за напрямом джазово-естрадний вокал. Дівчинка неодноразово брала участь в концертах високого рівня, де серед аудиторії були президент України, члени іноземних делегацій. Особливе місце в її творчості посідають благодійні виступи, участь в телемарафонах для збору коштів людям з інвалідністю, допомога сім'ям загиблих воїнів АТО. У листопаді 2017 року Анна отримала гран-прі Всеукраїнського фестивалю «Золота антилопа». Анна Коротка – володарка досить незвичайного для дітей низького тембру голосу, що дозволяє їй виконувати складні композиції, які відповідають кращим джазовим стандартам. Нещодавно Анна посіла перше місце в міжнародному дитячому вокальному конкурсі «Золота сніжинка» в Чорногорії. Перша, взявши участь у фестивалі, який проходив 25 разів, Україна перемогла в ювілейному році, ставши кращою серед 12 країн-учасниць. Також Анну запросили на міжнародний конкурс в Словенії «Золотий мікрофон», який пройде в червні цього року. Так, ну, дівчата, давайте похлопаємо Анічці. Анюся, скажи, будь ласка, джазовий вокал. І ти така маленька дівчинка. Скільки тобі років? Мені 10 років. 10 років. А скільки ти вже займаєшся джазовим вокалом? Саме джазовим вокалом я займаюся десь близько 2 років. А не джазовим? Не джазовим 4 роки. Нічого собі. 6 років ти почала займатися вокалом? Так. А хто тебе, ну, скажімо так, підштовхнув чи відвів? Ти ж ходиш, напевно, серйозно займаєшся цим професійно, в тебе є педагоги? Так, в мене є педагоги. Можеш їм сказати дякую, адже якщо ти переможниця, то значить вони не погані педагоги, напевно ж. Так, я їм кажу велике дякую, але саме підштовхнув мене піти у музичну школу – це мої батьки. Тобто це все ж таки було бажання твоїх батьків. А ти, як дитина, от ти сказала: клас, супер, мама, я давно мріяла піти до музичної школи. Чи навпаки сказала: ні, фу, музична школа, я хочу займатися балетом. Ні, мені сподобалася ідея піти у музичну школу, бо я завжди хотіла повчитися саме в музичній школі. Тому це було і моє бажання теж. А чим ти ще займаєшся чимось ще? Так, я займаюся різним хендмейдом в себе вдома. Просто що ти робиш? Я роблю різні речі з фетру та багатьох інших. Тобто ти руками щось таке робиш? А що ти робиш з фетру? Шляпки якісь або, можливо, іграшки якісь м'які? Прекрасно. Я роблю пенали. Пенали? Так. А потім куди ти їх? Ти їх продаєш, можливо, там на якійсь платформі, на Фейсбуці? Чи просто даруєш своїм друзям? Чи сама собі ти їх робиш? Я роблю собі та моїм друзям, я їх не продаю. Ну, слухай, ти вже активно так розпочала свою кар'єру, так можна сказати. Ти виграєш конкурси, ти їздиш на різноманітні фестивалі. Ти плануєш стати співачкою, коли виростеш? Чи це поки що так для розвитку просто? Це поки що для розвитку, але можливо все. Тому, можливо, я стану і співачкою. А от в мене таке цікаве запитання. Зазвичай от дорослі люди, вони не хочуть займатися, ну, там, дітьми і розвитком їхньої кар'єри, адже вони самі бояться, що треба потім цим буде займатися, кудись їх возити, треба витрачати буде кошти на якісь там сукні, прикраси, купляти квитки, займатися промоушеном. Я так розумію, що в тебе є от Тетяна, яка займається твоїм промоушеном. Як вона з'явилася в твоєму житті? Хто її знайшов? Її знайшли мої батьки.
Ми коли збиралися на цей конкурс, на якому я зайняла перше місце, тоді я з нею познайомилася. Ага. Тетяна, ви організатор фестивалю, де перемогла Аня. Українського фестивалю, так. Ну, так. Я ініціатор участі України в цьому фестивалі, як і в інших фестивалях. Тому тобто ви знайшли Аню, чи вони вас знайшли? Так, ми робили кастинг український. І скільки було дітей? Около 300. Около 300 дітей. І Аня одна. Ви вибрали одну дівчину. Ну, ви розумієте, тому що джазовий вокал, ви услышите, він дуже необычний. І, звісно, з однієї сторони, я хотіла, щоб Україна була представлена. В принципі, я знаю, що у нас дуже багато талантливих дітей. А з іншої сторони, звісно, ми, в принципі, були націлені на перемогу. І я розуміла, ми вас оголошували спочатку, ви як гуру піару, майстер промоушену. От скажіть, за якими критеріями обирали взагалі нашу зірку українську, яка буде представляти Україну? Це лише вокал, чи, можливо, повинна бути якась історія, харизма у дитини. За якими критеріями? І, до речі, ви самостійно лише це робили? Чи, можливо, якесь було професійне журі, яке обирало разом з вами, і ви якось одноголосно сказали, що тільки вона, і більше ніхто? Ну, було ще два спеціаліста, да, по вокальному мастерству і режисер. В принципі, по постановочним таким моментам. І саме головне було все в комплексі. Тобто і харизма, і вокал, і вибір пав на Аню, тому що дуже необычне все. Починаючи з вокала, з джазового. Я лично перший раз слышала, щоб ребенок в 10 років пів джаз. Так. Таким, вообще, такого уровня, таким образом. Вот. І поэтому, конечно, ми сразу поняли, що це дуже виділяют саму девочку и дает шансы обратить внимание мировой общественности, и в частности европейской общественности, да, в данном случае, на Украину. Поэтому... А вот скажите, пожалуйста, вы, Тетяна, долучилися до того, до створения образу, до остаточной версии того, как это побачили на фестивале? Адже я так розумію, что все одно, дитина, в неї є талант, в неї є хист, в неї є вже репертуар, тобто батьки вже підготували її до сцени. Але ж все одно треба для того, щоб заявити про себе, для того, щоб стати переможницею, виділитися, треба якась сукня, костюм, постановка. Ви говорите, що був режисер. Ну, тобто ви все ж таки готувалися, вже ви долучилися до цього? Ні, це повністю зробили батьки і спеціалісти, які працюють з Анею. Угу. У нас тільки організаційна частина, собственно, вот комунікації з зарубіжними партнерами. І ми смотрим теж, знаєте, то есть ми вибираємо. Вже готові. Да, да, то есть, конечно же, були какие-то моменты, советы, возможно, естественно, мы коммуницировали. Мы были всегда в контакте. Но вот я хочу сказать, если позволите, вот по поводу как раз темы эфира. Вы знаете, мне очень понравился подход родителей. У них не было вот гонки, цели за победы, то есть каких-то, знаете, таких вот амбиций. Я думаю, что, конечно, каждый родитель, он хочет, чтобы его чадо развивалось и проявлялось. И, конечно, здесь есть момент родительской гордости. Но вот то, что мы говорили, что мы хотим получить международный опыт, потому что Аня до этого не участвовала в международных конкурсах. Это был просто жизненный этап. И вот их подход, мне кажется, и позволил и прийти к победе в том числе. Тобто, якщо вже відповідати на наше голосування, яка ваша відповідь? Все ж таки, це батьківська реалізація чи бажання дитини? Это зависит от... Це індивідуально. В випадку з Анею, це все ж таки бажання дитини. В даному случае здесь все сошлось, потому что это прежде всего ребенок захотел петь, не рассказывали родители, они услышали, как она поет, сняли на телефон и, в общем, поняли, что ей это нравится. И поэтому направили и поддержали. И очень аккуратно. И вот без своих вот этих вот, знаете, вот как раз такой вот, что реализация за счет детей, нет. А, конечно, бывают и другие случаи, поэтому... Ну, Аня зараз же буду співати. В мене останнє питання до вас. От ви сказали, що 300 дітей десь було. Як реагують діти на відмову? Тому що мені, наприклад, дуже шкода, завжди вони плачуть, коли дуже багато діток, коли кажуть, що ні, ти не проходиш. Ви знаєте, ми намагаємося максимально коректно це зробити, звісно, але когда родители организовывают участие своего ребенка в кастинге, они должны быть готовы к тому, что ребенок не пройдет, так как к тому, что он и пройдет. То есть как к славе, так і к неудачі. Не було такого, що батьки погрожували, казали, що якщо не візьмете мою дитину. Дуже коректно, поэтому, в принципі, всі углі зглажує. Тобто батьки інколи плачуть набагато більше, ніж діти. Ну, врешті, наша артистка вже готова продемонструвати вам свої таланти. І, власне, гуру піару нам сказала, що це щось дуже незвичне, дуже органічне, дуже талановите. І ми презентуємо вам сьогодні на території Позитиву пісню наживу, яку виконує переможниця
дивиться у фестивалі в Чорногорії, так? Да, «Золота сніжинка». «Золота сніжинка», практично як сніжанка. Аня Коротка. Анечко, ми тебе бажаємо успіху. Слухаємо. Давай. Я рано починаю, не співаю час. І мій пухнастий кіт підхвачує враз. Лишаються посаду турботи дня. Збирається довкола наша сім'я. В нашій студії даємо тобі нагороду, ти переможниця. Yeah.